Вітаю! В ефірі «Екстрений виклик» і я, Олександр Хорунжий. Дивіться сьогодні в програмі. Хімічна атака. Як банальне ДТП ледь не призвело до техногенної катастрофи. Замалашу вовремя приїхали. Прощання зі Слов'янкою. З чого почалась одна з найбільших пожеж в історії Дніпропетровська? Мама, у людей зараз металопластик погорить. Тут такий жар стоїть. Не догледіли. Як у Криму немовля від іграшки рятували? Марна справа. Чи можна власноруч загасити вогонь в авто? На що спроможні портативні вогнегасники? Ще один огнетушитель, знайдіть хороший. Піти і забути дорогу додому. Пішов за козою. Так син казав. Я забув. Екстрений виклик. Життя як найвища цінність. Команда виїхала. 3 серпня 2007 року о 6 годині ранку у Львові оголосили надзвичайний стан. Такої кількості МНСників та спецтехніки для гасіння пожежі у Львові ще ніколи не залучали. Особовий склад, по-перше, був піднятий по найвищому рангу, і були підняті всі резервні, весь резервний особовий склад Львівського гарнізону. Він був серед приборкувачів вогню, що, як кажуть, прийняли на себе перший удар. Каже, коли дізнався про подію, одразу зрозумів, що наслідки можуть бути жахливі. Одягнувся так, ну як виїжджається вже на повне. По повному, як то кажуть. На нафтобазі, що на вулиці Пластовій 1, зайнялися 4 цистерни з нафтопродуктами. Густий чорний стовп диму, що здійнявся у небо, бачили жителі всього міста та найближчих сіл. Стовбури вогню, вони були десь на рівні 9-поверхового будинку, які супроводжувались вибухами, періодичними вибухами, і ситуація була надзвичайна. Пожежники одразу кинулися в бій, адже чекати, доки догорить, цього разу було неможливо. Нафтові цистерни від температури розбухли і нагадували кулі. Вони загрозливо шипіли, попереджаючи про можливість вибуху в будь-який момент. Ця вся ситуація супроводжувалась, ну, свистом, вибухом, тобто глушило фактично весь особовий склад і, безумовно, на навантаження психологічне було дуже надзвичайне. Жахливе полум'я, що перетворило базу на пекло на землі, ніяк не підкорялось вогнеборцям. І це не дивно, адже гасили авіаційне пальне, яке, як досі вважалось, загасити майже неможливо. Аналогів практики гасіння авіаційного бензину його, ну, не було. Завдяки напруженій праці за 2 години пожежу побороли. Та якби цього не вдалося зробити, гасити довелося б півміста. Можливо, той мікрорайон би був охоплений повністю сплошною пожежею. Це могло привести до величезних людських жертв. За всіма показниками, вона мала б увійти до підручників пожежно-рятувальної справи. Однак вогонь завдав невеликих збитків. Минулося без жертв і, як результат, немає і параграфа в підручнику. Та попри все, бійці МНС врятували тисячі жителів. А тому ця пожежа – взірець оперативності та професіоналізму львівських вогнеборців. Такі операції показують зазвичай тільки у кіно. Порятунок хлопця з-під завислих рештків бетонної конструкції. Виглядає, відверто кажучи, немов на кіномайданчику. Однак цього разу все було більш ніж реально. На території технічної зони мікрорайону Радванка бетонна конструкція придавила юнака. Причиною його потрапляння в таке скрутне становище стало бажання заробити на металобрухті. Видовбуючи арматуру прямо з бетонної колони, він навіть не помітив, як вона тріснула. Бетонна конструкція стояла на 4 колонах, які попередньо було підрізано ромським населенням. Одна із колон зірвалась з цієї конструкції і придавила ногу. Приїхавши на місце, аварійно-рятувальна команда зіткнулася з цілою низкою перешкод і ускладнень. Під'їзду до цієї конструкції не було, тому приходилось по ходу
руху автомобіля, підкидувати каміння, цеглу, уламки, строй матеріалу для того, щоб ми під'їхали. Щоб провести рятувальну операцію, вони мали прорахувати все до дрібниць, адже під загрозою було життя не лише юнака, а й самої рятувальної команди. Щоб витягнути хлопця, треба було порушити колону. Однак тоді звалився б дах. Ми в короткий термін зафіксували конструкцію за допомогою розтяжок, коліспастів, домкратів. Її закріпили. Далі складніше. Як виявилось, колона була зламана у трьох місцях. І зрушення будь-якої з її частин призводило до зміщення інших. До того ж, у непередбачуваних напрямках. Коли ми підцепили краном та піднімали, здійснювали підйом даної конструкції, нижня частина колони, яка обламалась, вона здвигалась вниз і трощила надалі йому кінцівку. На вагання часу не було. Потрібно було діяти. За попереднім планом, кран мав підіймати колону зверху, знизу допомагали домкрати, а кілька циган з табору мали витягнути хлопця за допомогою мотузки. Однак надзвичайне бажання побратимів допомогти ледь не наробило ще більшої шкоди. Та зрештою, завдяки злагодженим діям команди МНС, хлопця вдалося визволити. Операція тривала більше півтори години. Незважаючи на всю складність та підступність ситуації, вона завершилась хеппі-ендом. Щоправда, платою за нерозважливий вчинок юнака став відкритий перелом ступні. Севастополь, полудень. На автостоянці з невідомих причин спалахує авто. Лише погляньте, гаражі та інші автівки зовсім поруч. Знайшовши вогнегасник, люди спробували самотужки впоратись з вогнем. Такої ж зразу плив. Іще один автівтушитель, знайдіть хороший. Та вогнегасників вистачило лише на кілька секунд. Неймовірно, але один із них просто вибухнув в руках чоловіка. І це не дивно, адже водії, намагаючись зекономити, купують в авто ось такі невеличкі вогнегасники. Але вони не здатні допомогти у разі більш-менш серйозного загоряння. МНС рекомендує використовувати ось такі вогнегасники на 5 літрів. Стало зрозуміло, самотужки ліквідувати займання не вдасться. Довелося викликати пожежників. Тим часом вогонь загрожував наступній жертві. Люди почали відтягувати автівки, що стояли поблизу. Використали вже п'ятий вогнегасник, та полум'я не згасло. МНСники встигли саме вчасно. За допомогою спецобладнання пожежу загасили буквально за кілька хвилин. Машину ніколи не поджигала, вона сама загорілась, ми бачили. Авто вигоріло майже дотла. Втім, добре, що займання не сталося вночі. Адже в такому разі масштаби лиха могли бути значно більшими. Втрачений час – одна із найпоширеніших помилок. МНС попереджає – ніколи не зволікайтесь дзвінком до служби порятунку на номер 101. Саме через несвоєчасний виклик пожежі набувають загрозливих розмірів, і це серйозно ускладнює боротьбу з ними. 11 кінологічних підрозділів по всій Україні, 50 пошукових собак-рятувальників. Дуже часто людське життя залежить саме від їх здібностей, бо там, де ми намагаємося думати логічно, вони покладаються виключно на власний нюх. Село Мала Березанка, Київська область. Стандартні таблички «У дворі злий собака» на прибудинкових воротах. А ось на цьому ж подвір'ї навіть не один, а два пси, які, може, й пропустять когось до хати, однак точно не випустять. Та незважаючи на таку посилену охорону, щодня перед роботою Олег Петрович щільно зачиняє усі входи та виходи. І боїться він аж ніяк не зловмисників. Чоловік непокоїться про свого хворого батька, який, залишивши будинок раз, може більше не знайти шляху назад. Это случилось у него лет 15 назад, когда умерла жена. У него произошел большой стресс. Проявляется в том, что он постоянно забывает даже, кто я.
Я йому об'ясняю, кожне утро об'ясняю, хто я. Ранок цього дня у сім'ї Боярів нічим не відрізнявся від усіх попередніх. Поживний сніданок, аби сили для роботи були. І Олег Петрович разом із батьком починає поратися по господарству. Минає трохи часу і, переконавшись, що усе зроблено, Олег Бояр бере завчасно приготований тормозок та вирушає на роботу. Я його не можу закрити, як животне, і щоб він сидів вдома. Приходиться просто прикривати двір і, ну, закривати, звісно ж, всі калітки. Коли син пішов на роботу, у Петра Павловича, який залишився вдома, справ не бракувало. Час, поки син не повернеться з роботи, він здебільшого проводив у гаражі. Щось лагодив, складав, перебирав зайве. І точно знав, виходити далеко з двору для нього вкрай небезпечно. Бо ж без сторонньої допомоги відшукати дорогу назад він не в змозі. Я не знаю, як воно. От іду, буває, йду, а потім бах. Думаю, а куди ж я йду? Це був. Та того дня, як це часто буває, випадок зіграв свою роль. Підмітаючи у дворі, він помітив чомусь навстіж відчинені ворота. Далі, оглянувши господарство, Петро Павлович не дорахувався кози. Що воно таке втрата худоби для селянина, не варто і розповідати. Тому без вагань, попри всі заборони, літній чоловік з тяжкою формою склерозу вирушає на пошуки своєї кози. Дивіться просто зараз у екстреному виклику. Піти і забути дорогу додому. Пішов за козою. Так син казав. Я забув. Пішов, де й пішов. Як далеко від рідної хати встиг відійти хворий пенсіонер до початку рятувальної операції? Ми завжди закривали іменно на цю цепочку. Нічого страшного взагалі не проходило. Що у нас в домі? У нас нічого нету, щоб пограбити там або ще щось взяти. Отець, мабуть, нечаянно просто відкрив. І коза, коли вийшла, він пішов її шукати. Екстрений виклик. Життя – як найвища цінність. Робочий день закінчився, і Олег Петрович повернувся додому. Але щойно зайшовши на подвір'я, він відчув – трапилась біда. Поняв, що щось случилось в домі, тому що були і відкриті двері, і відкритий був сарай, де коза була. Я одразу зрозумів, що тут щось случилось з отцом. Вже по-справжньому осінній холод. Олег Бояр добре розумів, кожна хвилина може коштувати життя. Батько міг просто впасти і до ранку замерзнути на землі. Не гаючи часу, Олег Петрович побіг до сусідів. Ну, якщо у нього пропадає пам'ять кожну долю секунди, то, звісно, чоловік одразу може затерятися. Він становиться як інопланетянин. І він навіть возле кози це може пройти і не замітити. Отак от, мабуть, і вийшло. Сусіди не допомогли. Зранку діда ніхто не бачив. І занепокоєння посилювалося щохвилини. Відтак декілька годин поспіль він просто ходив селом, однак марно. Олег Петрович розумів, цього разу самостійно знайти батька майже нереально. Саме тоді йому спадає на думку, можливо, собака зможе знайти пенсіонера по слідах або за запахом. Тому потрібно якомога швидше звернутися до кінологів. Лучше би, звісно, щоб Олег позвонив нам одразу, коли пропав його папа. Получається, що так як уже була ніч, ну, не було сенсу виїжджати ночі. Якщо б я в часиків 5 вечора обратився, було б, звісно, намного краще. Відтоді, як Петро Павлович пішов із дому, минуло майже 10 годин. Вийшовши на пошуки кози, він з півгодини просто йшов прямо. А потім все відбулося за вже знайомим сценарієм. Зупинившись, він почав згадувати, звідки та куди саме прямує. Подумавши, Петро Павлович пішов чомусь не у бік будинків, які стояли неподалік, а у протилежний. Якби я знав, чого я йду, я б вам сказав. А так... Ішов. Вже вечоріло. Зорієнтуватись розгубленому дідусеві було майже неможливо. Стомившись від голоду та пронизливого холодного вітру, він ледь не падає на землю. Я був в сорочці, в штанах. Як вийшов, думав, заказуюсь. Козу знайду, швидко і вернусь.
Панічна атака. Як банальне ДТП ледь не призвело до техногенної катастрофи. Замала, що вовремя приїхали. Прощання зі Слов'янкою. З чого почалась одна з найбільших пожеж в історії Дніпропетровська? Мама, у людей зараз металопластик погорить. Тут такий жар стоїть. Не догледіли. Як у Криму немовля від іграшки рятували? Затиснута між плитами, як у День Незалежності собаку визволяли. Хліб було по 7 штук в пачці, і вони зжаті були між собою. Між небом та землею. Як через мобільний телефон людину рятувати довелося. Спустився, достав з телефона, а обратно ніяк. А ось зовсім свіжий випадок. 18 жовтня на Хрещатику, як кажуть у Росії, зажигалі. Але мова йде не про відоме співоче телевізійне шоу. Об 11 годині вечора в одному з підвалів пасажу зайнялася проводка. Коротке замикання. Да. Ну там, типу, магазин, там підвал. А там, ні, там підвал якийсь неізвісний. По прибутті МНСники виявили, дістатися до об'єкта загоряння непросто. Адже весь перший поверх житлового будинку займають магазини, які у такий час вже зачинені. Проблема загострювалась із кожною секундою. Знизу горіло, а на горі задихалися від диму. Довелося ламати двері. Але знову проблема. Одразу виявити, де горить, у павутинній комунікації старого будинку не вдавалось. Що там горить? Це квартира чи це що? Тим часом димом затягло усю п'ятиповерхівку. Люди мало не вчаділи. Усіх, кому загрожувала небезпека, вогнеборці негайно евакуювали крізь вікна. Атмосфера була справді нервова. А ми тут і астма, і больні люди в квартирі, і взагалі такий страх. Та нарешті об'єкт займання знайшли. Кілька хвилин і вогню не стало. Добре, що мешканці вчасно вивели на двір, і вони не встигли надихатись диму. А власникам крамниці варто зробити висновки. Адже навіть таке незначне займання спричинило купу проблем. Вона майже два дні перебувала у бетонній пастці. Руда жулька, граючись з іншими собаками, не помітила небезпеки і провалилась між плит, що стояли на вулиці. На жалібне скавучання збіглася майже вся вулиця. Однак як зарадити чотирилапій, не знали. Хтось з сусідів навіть вигадав спосіб, як годувати полонянку. Єдиною надією була служба порятунку МНС. Проте, прибувши на місце виклику, самі рятувальники зрозуміли – голіруч тут не впоратись. Сложна ситуація заключалась в тому, що плід було по 7 штук в пачці, і вони зжаті були між собою. Собаки не було куди вийти. Яким чином витягти змучену тваринку з пастки, де людської сили буде точно замало? Рішення було прийняте майже миттєво. Ми використовували пневматичні подушки для деблокування її з-під плит. Для початку підняли кілька плит з одного боку, однак отвір був занадто малим. Хтось із натовпу порадив спробувати з іншої сторони. Справа пішла значно швидше. Та коли отвір був достатньо великий, з'явилась інша проблема. Цуценя настільки перелякалось, що не бажало самостійно вилазити. Окрім небайдужих до долі жульки людей, її порятунку чекали ще й двоє собак. Чотирилапі терпляче сиділи, допоки МНСники визволяли Бранку, котра, опинившись на свободі, приєдналась до товаришів, ніби нічого й не сталося. Нашим МНСникам не звикати рятувати дітей в нестандартних ситуаціях. І залишу, чому ігрушку не відпускають, а потім смотрю, він палить за сумку. Питала сама, не вийшло. Тримісячний малюк так захопився новою цяцькою, що навіть не помітив, як просунув пальчик усередину. Рятувальники спочатку дослідили ситуацію, а вже потім вирішили, як краще рятувати карапуза. Добре. Крихітні пальчики та невеличка іграшка добряче спантеличили МНСників. Як же розламати іграшку? Адже працювати з такими мініатюрними предметами їм ще не доводилось. Ще до початку їхніх дій дитина почала плакати. І невідомо, кого вона більше злякалась. Ножиць, якими мали розтинати пластик, чи незнайомців. Сам порятунок тривав менш ніж хвилину, натомість дитячий плач тривав значно довше.
За кілька хвилин потому малюк виглядав набагато краще. Певне, він так і не зрозумів, що трапилось. А от мама надалі буде уважніша при виборі іграшок та пильніша під час забав з малечею. 50 квадратних метрів у вогні. Саме таку картину побачили пожежники, прибувши на місце виклику. На повному ходу зайнявся дизельний відсік потяга. Однак під час руху вітер перекинув вогонь прямісінько у вагон. Дерев'яні сидіння стали першими жертвами, а заодно і спільниками у чорній справі. Дякувати Богу, усі 38 пасажирів, які перебували на той час у вагоні, вчасно залишили потяг. Тож пожежникам лишалось локалізувати та ліквідувати пожежу і не допустити загоряння інших вагонів. Дивіться у екстреному виклику без перерви на рекламу. Чи зможуть пошукові собаки натрапити на слід зниклого пенсіонера? Дуже сильно переживали, тому що вона мечеться, і ми, ну, як би розуміємо, що він десь недалеко. Та пережити ніч. Неймовірні страждання Петра Боєра і залізна витримка його сина. Думаю, ну все, зараз до обіду походимо і в міліцію будемо писати заявлення. Екстрений виклик. Життя як найвища цінність. Кінологи разом із пошуковим доберманом Ларі, як і обіцяли, приїхали в село Вдосвіта. Враховуючи час відсутності Петра Павловича і вітряну погоду, шанси на те, що Ларі візьме слід загубленого, були мінімальними. І це найбільше турбувало Олега, який боявся, що вже ніколи не побачить батька. А за вот это время проходит много людей, животных, например, корову пасут, собаки бегают, кошки, ну, всяка живность немножко собаку збиває. Я думав, уже все, до обіду походимо. Які там находки? Тим часом, прокинувшись на холодній землі, безсилий від переохолодження та голоду хворий пенсіонер, зібравши останні сили, знову вирушив на пошуки дому. Шлях вибирав інтуїтивно. Все навколо здавалося надто знайомим і водночас одноманітним. Я і хату забуваю, буває. Склероз. Ну, не моя. Не моя хата. Цього разу йти було вже значно складніше. Ноги спочатку заніміли, а згодом просто відмовляли. Але він добре знав – впасти – значить померти. А життя – це цінність, незважаючи ні на що. Як би не знайшли, то змерз би я там. Не хотілося вмирати серед поля. Не готовий я був ще. Кінологи, щойно приїхавши, розпочали пошуки. Собаці дали понюхати речі Петра Павловича. Доберман із чималим пошуковим стажем, на превеликий подив сина, повів людей у напрямку лісу. І саме в цей час надії сина Олега та кінолога Марії почали згасати. Дуже сильно переживали, тому що вона мечеться, і ми, ну, як би розуміємо, що він десь недалеко. Ми точно не можемо знайти, тому що дуже багато кустів. У лісі собака заметушився та водив практично по колу. Ймовірно, розгублений Петро Павлович саме таким маршрутом шукав дорогу додому. Однак така поведінка Ларі не втішала ні Олега, ні Марію. Чому бігала на кругами? Тому що дідусь не мог знайти дорогу назад і ходив кругами. Здавалося, дідусь от-от знайдеться. Він просто не міг піти дуже далеко. Та за мить на дія зникла. Ларі втратила слід, і пошуки миттєво зупинилися. Всі розуміли, час грає проти них, і Петро Павлович може просто померти від переохолодження. Однак у житті інколи трапляються приємні дива. І це був саме той випадок. Потерявся слід, і як-то щасливий случай, може, якийсь допомог, що вона хоч немножко як-то знайшла його по запаху. Ішла сьома година пошуків у лісі, а результату все не було. Мимоволі почали спадати на думку страшні фінали. Аж раптом доберман голосно загавкав. Цей знак добре відомий його господарці Марії. Саме так Ларі повідомляє, що когось знайшла. Вон ті кусти, бачите? Там його знайшли. Собака начала лаять, и там кто-то зашевелился. Я сразу понял, что это он. Ну, дело в том, что чувство такое было, как будто маленького ребенка мы нашли. А радости было полно, да.
Ну, хорошо, что он зашевелился и начал какие-то признаки там подавать. А далі був трохи незвичний для подібних історій фінал. На обійми рідного сина Олега Петро Павлович відреагував сухо і навіть з острахом. Нічого дивного, як і протягом останніх 15 років, Олега він просто не впізнав. Он був невміняємий. Опять же, мені прийшлося йому об'ясняти, хто я, що я, хто я для нього, як мене звати і взагалі, як он очутився здесь. Сьогодні на запитання, як почуваєтеся, Петро Павлович відповідає коротко – на свій вік. А чотирилапа рятівниця та її хазяйка в домі цих селян – бажані гості. Тож як не згадати давню приказку – добре те, що добре закінчується. Дивіться після реклами. Хімічна атака. Як банальне ДТП ледь не призвело до техногенної катастрофи. Саме лашу вовремя приїхали. Прощання зі Слов'янкою. З чого почалась одна з найбільших пожеж в історії Дніпропетровська? Мама, у людей зараз металопластик погорить. Тут такий жар стоїть. Між небом та землею. Як через мобільний телефон людину рятувати довелося? Пустився, достав з телефона, а обратно ніяк. Заїзд під градусом. Чому алкоголь не найкращий друг стрітрейсингу? Справився з управлінням і врізався в опору рекламного щита. Екстремальний відпочинок, який ледь не коштував життя. Одіньте ви для начала хоча б обувь нормальну, не шльопки, а кросовки, ботинки. Поїхати на відпочинок, а повернувшись, радіти, що лишився живим. Просто зараз у екстреному виклику. Хімічна атака. Як банальне ДТП ледь не призвело до техногенної катастрофи. Саме лашу вовремя приїхали. Прощання зі Слов'янкою. З чого почалась одна з найбільших пожеж в історії Дніпропетровська? Мама, у людей зараз металопластик погорить. Тут такий жар стоїть. Між небом та землею. Як через мобільний телефон людину рятувати довелося? Пустився, достав з телефона, а обратно ніяк. Заїзд під градусом. Чому алкоголь не найкращий друг стрітрейсингу? Не справився з управлінням і врізався в опору рекламного щита. Екстремальний відпочинок, який ледь не коштував життя. Одіньте ви для начала хоча б обувь нормальну, не шльопки, а кросовки, ботинки. Поїхати на відпочинок, а повернувшись, радіти, що лишився живим. Дніпропетровськ, шибай голови, на спортивних авто влаштували собі чергову пригоду. На їхню думку, швидкісні авто добре поєднуються з алкоголем. Ці кадри демонструють, яким незвичним методом власник новенького мерседеса відкрив осінній сезон вуличних перегонів. Стойку потягнемо, все одно буде на гір боль. Автомобіль мерседес двигався по вулиці Набережної Побіди зі сторони жилмасів. Первого жилмасива в сторону центру міста на закругленні, не справився з управлінням. 1 вересня 2012 року, не впоравшись із керуванням, чоловік на швидкості понад 100 кілометрів на годину врізався у сталеву опору рекламного щита. Рятувальники негайно прибули на місце події та в ході спілкування з потерпілим впізнали у ньому злісного порушника ПДР. За останні 2 місяці водієві виписали вже 3 протоколи за водіння в нетверезому стані. Але картати порушника не було часу. Ліва нога водія застрягла в купі металу. Аж 2 години озброївшись болгарками, рятувальники шматок за шматком різали гордість німецького автопрому на очах водія. Різати? Твоя знакома Росія сказала? Ні, хорошо, сестра. Не резать, говори. Ти застряв, не вона. Ти говори. Нарешті зусилля увінчались успіхом. І водій, кульгаючи, попрямував до карети швидкої допомоги. МНСники кажуть, хлопець просто народився у сорочці. Відбувся забиттям голови і розривом зв'язок ключиці. Що ж до його авто, то йому пощастило менше. Мерседес стане тепер почесним експонатом на звалищі металобрухту. Ну а на самого водія чекає покарання за всі його порушення. Лишається сподіватися, що після такої аварії він нарешті змінить свої життєві пріоритети. Прокладали електродроти та ледь будинок не спалили.
8 липня робітники торговельно-розважального комплексу у місті Макіївка проводили ремонтні роботи. І, як то кажуть, хотіли як краще, а вийшло як завжди. 11 ранку до розважального центру з красномовною назвою «Рандеву» збіглося кілька сотень людей. Та прийшли вони зовсім не за розвагами. Мешканці сусідніх домів почули гучний шум. Визирнувши у вікна, вони побачили стіну вогню і десь всередині корпус торговельного центру. Викликавши МНСників, люди не стали чекати. Городяни як могли намагались зарадити біді. Це вже не перша велика пожежа, тож досвід гасіння вогню вони мають неабиякий. Копай по всьому городу, дишать. По прибутті на місце працівників МНС відра з водою громадян замінила пожежно-рятувальна техніка. Людей відвели на безпечну відстань, а самі кинулися в бій. Хоча вогонь вже підбирався до приміщень, всередину будівлі пожежники його не пустили. Зовні будинок весь обгорів. Та головне, що швидке реагування загонів МНС врятувало статки десятків підприємців, які працювали в розважальному центрі. Залишається сподіватися, що наступного разу під час прокладання електродротів правил техніки безпеки будуть дотримуватись на 100%. Інколи мобільні пристрої не полегшують життя, а навпаки, наражають на небезпеку. Яскравим прикладом стала пригода, що трапилась поблизу Севастополя. На мисі Виноградний через мобільний телефон юнак опинився у середині скелі на висоті 40 метрів над морем. На телефон упав, виходить, якби хотів достати, спустився, достав з телефона, а обратно ніяк. Зрозумівши свою помилку, юнак негайно зателефонував до служби порятунку. Нам позвонили, сказали, що чоловік висить на склоні. Склонність є хороша, до 90 метрів. Вже на місці події спецзагон МНС зіткнувся з певними складнощами. Верьовка! Операція з порятунку тривала понад 2 години. Були проброшені вірьовки, значить, к висячому на скалі товаришу, значить, спустився один наш сотрудник. От, притягнув за собою вторую вірьовку, конкретно являючуся страховкою пострадавшего, значит, одел его в альпинистскую систему, вот, одел на него каску, значит, и был произведен спуск до береговой черты, до пляжа. Ось так інколи закінчуються прогулянки над скелястою прірвою. Тож, якщо раптом у вас буде можливість помилуватися морем зі схилу, тримайте телефони міцніше. Городяни кажуть, такого в Дніпропетровську не було з часів Великої Вітчизняної. Відлуння масштабної пожежі відчувається й нині, що ж трапилось 22 вересня 2009 року. Та яким чином невелике займання перетворилося на таке? Ще за півгодини тут купували пиріжки та каву. Коли загорілося масло в одному з кіосків, ніхто особливо не переймався. Зараз візьмемо вогнегасник, думали охоронці, і все буде гаразд. Але сталося інакше. Слов'янський базар займав площу понад 12 тисяч квадратних метрів. Це майже як 2 футбольні поля. В ньому були сотні крамниць, одяг, взуття, дитячі іграшки. Навколо кіоски з продуктами, а з другого боку – автозаправка. Усе це може горіти, не кажучи вже про сам корпус ринку. Десятки тонн пластику і жодної протипожежної системи. Цій бомбі вповільненої дії не вистачало лише невеликого джерела займання. І воно таки знайшлося. Охоронці ринку намагалися зарадити біді до останнього вогнегасника. Та за кілька хвилин стало зрозуміло – починається щось жахливе. Напевне, тоді ніхто і не підозрював, що ринок вигорить аж до самісінького фундаменту. Питались товар свій винести. Нічого не вийшло. Почало капатися пластик на голову. На місце події виїхав загін МНС. Та пожежа поширювалась з такою швидкістю, що за 10 хвилин, коли прибули пожежники, довелося кликати підмогу. Було оголошено найвищий ступінь складності пожежі. За півгодини потужні сили пожежно-рятувальних загонів оточили ринок. А це 20 машин спецтехніки та сотня вогнеборців. Проте дуже скоро з'ясувалося, загасити таку пожежу буде непросто. Загоріти треба повністю все. Погасити невозможно. Додавав клопоту пожежникам і той факт, що того дня дув сильний вітер, і полум'я спалахувало з новою силою. Вогонь був такий потужний, що у сусідніх домах поплавилися вікна. Мама, у людей зараз металопластик погорить, тут такий жар стоїть. Вогонь почав підбиратися до автозаправки. Тонни пального могли вибухнути будь-якої миті. Далі більше. Всупереч правилам техніки безпеки, стіну, що відділяла ринок від заправки, збудували з невогнотривкої цегли. Та
сварити недобросовісних будівельників було ніколи. Перед МНСниками постало вкрай важке завдання – відвести вогонь від житлових будинків та автозаправки. Нарешті вогонь відтіснили від АЗС, та бій з полум'ям тривав ще понад добу. Наступного ранку на місці базару Дніпропетровськ побачив величезне згарище. Та що найважливіше, окрім матеріальних втрат, ніяких інших не було. Поїхати на відпочинок, а повернувшись, радіти, що лишився живим. Декому здається, такі кошмари бувають лише по телевізору. Та практика показує, життя куди небезпечніше, ніж нам здається. Одіньте ви для начала хоча б обувь нормальну, не шльопки, а кросовки, ботинки. І не пейте ні перед спуском, ні перед підйомом. Це саме головне условие. Саме так розпочався відпочинок у Севастополі невеликої групи туристів. Дві молоді дівчини разом з другом вирішили сходити на мис Фіолент. Екстремальний відпочинок, який ледь не коштував життя. Без перерви на рекламу у екстреному виклику. Того дня, втомившись від одноманітного відпочинку, друзі вирішують пошукати чарівні дикі пляжі і втрьох відправляються в прогулянку з килястим мисом Фіолент. Вдягнулися по погоді купальники та слизькі шльопанці. Ходіть по цим тропам дуже опасно. Опасно для жизни любому человеку, даже профессионалу, не говоря уже о отдыхающих, ни разу не видевших гор и идущих туда в шлепках, зачастую в нетрезвом состоянии. З одного боку – круті берегові обриви, з іншого – скеляста поверхня стародавнього вулкану. Мінімум необережності чи раптова втрата свідомості, і людина може обірватися униз. Враховуючи висоту польоту, наслідки падіння передбачити нескладно. Виживають у такій ситуації одиниці. Того дня вони проходять декілька кілометрів під пекучим сонцем, допоки нарешті не бачать дикий пляж дивовижної краси. Проте дістатися до нього було можливо лише обережно спустившись обривом. Першою, як місцева, на спуск стала одна з дівчин. Тобто всі нормальні люди спускалися на Фіоленті вниз к воді, хотіли покупатися, як би... И не думали, что могло такое произойти, но так уж получилось. Девушка в шлепках вместе с нами шла, вот наша подруга, она сорвалась. 15 метрів до землі. Кам'яниста поверхня, по якій дівчина котилася униз, навряд чи б залишила її живою. Врятувало дерево на шляху, яке її і зупинило. Вот, упала вниз з висоти порядка 12-15 метрів. Получила при этом довольно серьезные травмы. Перелом руки, предположительно перелом позвоночника и сотрясение головного мозга. Тільки-но відійшовши від шоку, дивлячись на свою подругу, яка кричить від болю, вони дістають телефони, аби викликати рятувальників. Лише один погляд, і друзі завмирають. На першому з телефонів немає зв'язку. Відійшовши кілька метрів вбік, друзям вдається піймати сигнал другим телефоном. Слава Богу, все как бы нормально обошлось. І спасибо, конечно, вам, ребята, потому что не ви, я не знал, що делать. Дівчина майже не говорила і постійно стогнала. Віталій згадує, думав, що подруга сильно пошкодила внутрішні органи. І крововилив у череві може закінчитися для неї смертю. Час ішов, а рятувальників все не було. Життєва ситуація. Приїхати вчасно МНСникам завадив несанкціоновано встановлений шлагбаум. Однак за 20 хвилин вони були вже на місці. Дівчині одразу надали допомогу, перевірили тиск та вкололи сильне знеболювальне. Чесно говоря, ви дуже допомогли. Я хочу, щоб... Я думаю, що я від усіх людей скажу, що ваша служба
дуже важлива для всіх. Єдина проблема була у тому, як підійняти дівчину зі зламаним хребтом на 15-метрову висоту, аби доставити до лікарні. Враховуючи те, що водного транспорту у рятувальників не було, вони обережно переклали постраждалу на ноші, з усіх боків закріпили її тіло підручними шинами та за допомогою страхового дроту на руках підняли до гори. Спасибо вам большое. Вот. Так держать. Я надеюсь, что вы еще немало жизней спасете и будете также продолжать вашу трудную работу. Сьогодні дівчина ще й досі проходить реабілітацію, однак добре засвоїла урок. У походи на подібній місцевості бажано вдягатися зовсім інакше. Стійке спортивне взуття, мінімальні запаси з домашньої аптечки, а також уважність і обережність – це те, що може зберегти ваше здоров'я і життя. Хімічна атака. Як банальне ДТП ледь не призвело до техногенної катастрофи. Замалашу вовремя приїхали. Не за призначенням. Від чого рятували допитливого мишка? Аккуратно. На якому боці трава зеленіша? Як бажання поїсти ледь до смерті не довело? А я б ішов за краном, за тим бо. Поділився по-сусідськи пожежею. Що краще не робити в надзвичайній ситуації? Виглянув в одну, смотрю, а сусіді дим йдуть. Погорільці на колесах. Чому холодний зимовий вечір для пасажирів маршрутки перетворився на тропічну спеку? Це хлопчик Михайлик. У свої 3 роки він дуже веселий та терплячий, от тільки занадто допитливий. Завжди шукає собі пригоди. Цього разу об'єктом його досліджень стала кришка від дитячого горщика. Якраз Михайлово чудо. От мальчик по імені Михаїл, 3-літній, вирішив, батьки йому купили горшок, і він вирішив його обслідувати. Ну і натягнув собі на голову. Звісно, туди голова, як говориться, пройшла, а обратно вийти не зумів. Найперше, що зробили мама та бабуся, почали діставати самотужки всіма відомими методами. Змащували милом, олією, навіть шовкову хусточку залучили до рятувальної операції, та все марно. Рятувальники, які прибули на виклик, вирішили застосувати професійні методи. Розібрати навіть такий примітивний гаджет виявилось не так просто, адже виробники, вочевидь, зробили його на совість. Аккуратно. Хоча хлопчик терпляче чекав на порятунок, навіть не плакав, його мати дуже переживала, щоб Мишко не відмовився потім ходити на горщик. Самі ж рятувальники не переставали дивуватись. Такий випадок у них стався вперше. Двері відкриваємо, там достаємо людей, там, ну, як би, ну, в такій ситуації перший раз. Та скільки МНСники не крутили та не розбирали, диво пектораль так і не піддалася. Довелося розтинати спеціальними ножицями. Ухо. Та й сьогодні вольно. Всього за кілька хвилин хлопчик був врятований. От тільки цікавості в нього не поменшало. Тож мамі доведеться пильнувати його як зіницю ока. 6 січня 2012 року для столичної маршрутки номер 180 став останнім робочим днем. У Києві на зупинці по вулиці Сабурова у автобуса загорівся моторний відсік. Трапилось це у годину пік, тож салон автобусу був просто переповнений людьми. Завдяки вмілим діям водія евакуація пройшла вдало. В результаті ніхто не постраждав. Через пластикові деталі та легкозаймисті сидіння вогонь за кілька секунд перетворив транспорт на справжній різдвяний вогник. Коли прибули пожежники, автобус вже догорав. Та як тільки рятівники приступили до ліквідації пожежі, на мить здалось, що вогонь розгорівся з новою силою. Та все ж таки за півгодини пожежу було подолано. І хоча обійшлося без жертв, одне можна сказати з впевненістю. Такий святвечір пасажирам, напевне, запам'ятається надовго.
зможе хлопець на мопеді спричинити екологічну катастрофу місцевого масштабу і завдати клопоту півсотні МНСників? Відповідь на це питання дав 14-річний житель Дніпропетровська. 5 липня, Красногвардійський район міста. Хлопець не впорався з керуванням і в'їхав під колеса фури. Водій, аби не збити байкера-початківця, почав маневрувати. Кузов вантажівки розхитався і на дорогу впали і розбилися 3 баки по 1 кубометру кожен. Мабуть, на цьому історія і завершилася, якби не вміст цих баків. Соляна кислота. Ті, хто служив в армії, добре пам'ятають. При команді гази солдати квапливо вдягають костюми хімзахисту. Адже отрута другого шансу не дає. У цьому ж випадку розлиття кислоти сталося посеред міста. Причому об'єм вимірювався тоннами. Опрокинулось 4 ємкості. Із них було пробито 3. Та якщо кислоту нейтралізувати, поки вона не випарувалася, нещастю можна зарадити. Рятувальники розуміли небезпеку, тож до місця події прибули озброєні. За планом, заражений район мали оточити і засипати нейтралізуючою речовиною. В операції були задіяні 60 бійців МНС, та збором отруйної рідини справа не закінчилася. Заражену землю, просякнуту кислотою, залишати не можна було. Довелося зрізати верхній шар ґрунту. Уже ввечері городяни вільно прогулювались місцем аварії, навіть не здогадуючись, якої небезпеки їм пощастило уникнути. Саме лише вовремя приїхали і не допустили виникнення чрезвичайної ситуації. 8 лютого, Севастополь, будинок по вулиці Маршала Геловані. Чоловік був вдома, коли пролунав несподіваний дзвінок у двері. Але, як виявилось, горів не він, а його сусід. Вийшов на балкон, посмотрел, у мене все нормально. Виглянув в окно, смотрю, а сусіди дим йде. Згодом з'ясувалось, спалахнула шафа. Саме від неї і поширилася пожежа. Неймовірно, але полум'я помітив маленький хлопчик. Почувши у трубці дитячий голос, пожежники здивувались. У них навіть промайнула думка про телефонних хуліганів, але не відреагувати вони не могли. Коли я узнав, що пожар, я одразу вже побіжав до дому і почав всіх людей передупреждати, що пожар. Але і це ще не все. Хлопець не тільки викликав пожежників. Він разом із сусідкою почав гасити полум'я самотужки. От мальчик почав тушити відрами водою. З ванною набирав. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою пожежної драбини піднялися на балкон, звідки і почали боротися з вогнем. Спершу взялися за злощасну шафу. Збивши полум'я, рятувальники почали викидати на вулицю речі з шафи. Диму начебто поменшало, та вогонь спалахнув із новою силою. Довелося ще раз скористатися бранспойтом. Зрештою, за півгодини полум'я вдалося загасити. Ось так, спільними зусиллями, рятувальники і мешканці будинку перемогли у черговому поєдинку з вогнем. На Львівщині корова Зорька настільки захопилась пошуком смачної трави, що не помітила, як впала до колодязя теплотраси. Як так сталося, що у отвір в 64 сантиметри впала така велика тварина, для всіх досі загадка. От тільки дістати її тим самим шляхом не вдалося. Пішов за краном, крановщик приїхав, каже, я ту раду не дам. Тож до роботи взялися професійні рятувальники. Вони розширили отвір і, застосовуючи спеціальне спорядження, підняли перелякану корову. А та, ледь торкнувшись землі, влаштувала невеличке родео. Дякувати Богові, тварина не забилась і навіть не перестала давати молоко. А от господаря рятувальники попередили, щоб надалі краще пильнував худобу. Це все на сьогодні. Ви дивились «Екстрений виклик». Зустрінемось рівно за тиждень. І пам'ятайте, ми завжди поруч.